Обірвалося життя офіцера авіації з Волині Руслана Євчука. Про це у Фейсбуці 9 грудня вночі повідомила сестра воїна, військова капеланка Тетяна Потоцька-Євчук. Знаєте, як воно – вести рідного брата? Не вірю. Йдеться у дописі. Як повідомила волонтерка Вікторія Прудникова, 9 грудня о 17:00 тіло героя Руслана Євчука супроводять від бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника до Свято-Троїцького собору. Панахида відбудеться 10 грудня о 13:00 у Верхньому храмі Кафедрального собору Святої Трійці в Луцьку. Відомо, що Руслан Євчук боронив Україну з 2014 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині воїна. Уходим! Уходим!